Мама п'ятьох дітей Світлана Мунтян розповідає, у школі села Журавники навчається її три сина. Ще двоє дітей у дитсадку і скоро теж підуть до школи. Умови, в яких навчають школярів, каже, неналежні. Ті туалети такі нещасні. Я, наприклад, не хочу, щоб мої діти ходили в такі туалети, хворіли тут. Вони бігають, їдання у нас в садіку. Взагалі взяли приміщення в садіку, тому що згоріла їдання. Вибігають на вулицю, роздіті біжать. Там кайтожі, там в їдальні тісно. Вони сидять, всі туляться. Замість спортивної зали – кімната у дитсадку. Актової зали в школі немає. Мама двох школярів Віра Галущак теж навчалася у цьому приміщенні. Хотілося щось би краще для нашої школи, для нашого села, щоб якісь більш-менш хоч умови були. Такого не має би бути. Воно би мало бути все в одному приміщенні. Будівля, в якій здобувають знання діти, адаптована під навчальний заклад. Тут мало бути кафе, але 1972-го добудували другий поверх та облаштували школу, розповідає директорка Світлана Шеремета. Потужність цього приміщення 110 дітей, зараз навчається 134 дитини. Місця дуже мало, вчителям незручно, якщо я в цьому приміщенні не маю навіть кабінету директора. І вчительський кабінет директора все разом, класів не вистачає. Світлана Шеремета каже, 2013-го приміщення недобудованого будинку побуту передали освітянам. Був проєкт реконструкції під нову школу, де передбачали спортивну залу та їдальню. Там могло б навчатися 180 дітей, говорить директорка. Роботи почали і не завершили. Нині будівництво заморожене. 800 тисяч гривень було освоєно, підсилили, бачите, отам ті стяжки та все, підсилили це приміщення. І заклали фундамент, вимурували цоколь під другий корпус. Ну, дуже хороше приміщення, якщо тільки нам його б дозволили. Буде величезна їдальня, буде величезна зал для занять хореографією. Після адміністративно-територіальної реформи Журавники увійшли до складу Горохівської тергромади. Її голова Віктор Годик каже, цього року готуватимуть новий проект, аби добудувати незавершену споруду. Будемо пробувати подавати документи на соцеконом чи на державний фонд на розвитку, і обов'язково будемо брати участь у співфінансуванні. Кошторис, який був розроблений, він вже застарілий, потребує коригування, але я думаю, що це більше 20 мільйонів. Міський голова Горохова каже, це остання школа в громаді, де діти ходять до туалету на вулиці. Зі слів директорки Світлани Шеремети, фахівці підготували проєкт, за яким до теперішнього приміщення школи добудують вбиральню. Гроші на ці потреби є. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.